Ну що, доброго ранку знову всім закарпатцям. Традиційно цій порі ми повертаємося до вас, і традиційно ми це робимо не самі. Весна, період відпочинку, їзди на велосипедах, активного дозвілля в нас розпочинається. Саме цій темі ми сьогодні і присвятимо нашу увагу. Так, і в нас в гостях наші полісмени доблесні і справедливі. Микола Троян, знайомтеся, це інспектор управління патрульної поліції в Закарпатській області, та його чарівна колега Яна Івашко, також інспектор патрульної поліції. Доброго ранку, Золотий! Доброго ранку! Раді вас вітати. Сьогодні будемо говорити саме про велосипеди, все, що стосується цієї теми. Зокрема, давайте спочатку розпочнемо нашу розмову з першого запитання. Які вимоги до велосипедистів? Ну, до велосипедистів вимог так і небагато, але в крайності до 7 років забороняється кататися на велосипеді від 7 до 14 років при будинкових територіях під наглядом батьків. З 14 років вже можна кататися на велосипеді. Чим повинен обладнаний бути велосипед? Ну, велосипедист має якось обізначити себе як учасника дорожнього руху. Велосипед повинен бути обладнаний світловідбиваючими фарами, білою спереді, оранжевого кольору з правого, з лівого боку і червоними позаду. Також він має їздити в темну пору доби в жилетах світловідбиваючих. А якщо їде там якась група, друзі зібралися на відпочинок, то за якими правилами вони мають рухатися, щоб було безпечно? Рухаючись групою, вони мають їхати один за одним, не заважати іншим учасникам дорожнього руху, і дистанція між групами повинна бути від 80 до 100 метрів. А що можете сказати саме з свого власного досвіду роботи? Наскільки велосипедисти дотримуються саме цих правил? Фари, світло, відбиваючі жилети, різні там дзвінки і так далі? Фактично, майже проблем з цим немає. Всі велосипедисти і їхні велосипеди обладнані відповідними сигналами, також світлоповертаючими жилетами в темну пору доби, в умовах недостатньої видимості. Тобто, фактично, таких великих проблем у нас немає. Саме щодо заборону, хочеться запитати, що заборонено велосипедистам? Саме от вчора я вивчав трохи правила дорожнього руху і дізнався, що практично в них чимось подібні саме правила до водіїв транспортних засобів, маю на увазі автомобілів. Зокрема, не їздити в стані алкогольного сп'яніння і так далі. Так, вони є також учасниками дорожнього руху безпосередньо, так як і водії, повинні дотримуватись правил дорожнього руху, а саме виконувати також вимоги дорожніх знаків. Є заборонні знаки, які забороняють їм їздити, наприклад, проїзд на велосипедах заборонено, там їм категорично забороняється рух. Це на автомагістралях, на автодорогах, де є відповідні знаки. Також забороняється керувати велосипедом в стані алкогольного сп'яніння, знімати руки з руля або ноги з педалі. Ну і, власне, коли вже порушують правила, відбуваються і дорожньо-транспортні пригоди за участі велосипедистів, розкажіть, будь ласка, як взагалі подавати попереджувальні сигнали, аби не втрапити в якусь із таких пригод? Наприклад, повороти, зупинка і так далі. Велосипедист подає відповідний напрямок руху свого, він це показує руками, тобто вліво в ліву сторону, вправо, підняття вверх – це зупинка. Він має надати, якщо велосипедна доріжка веде через дорогу, то він має зупинитися перед дорогою, надати перевагу русі транспортним засобам, які їдуть, після чого продовжити, якщо відсутня вже небезпека для нього та інших учасників дорожнього руху, тоді він вже безпосередньо продовжує рух. А у разі ДТП, якщо він попав вже в ДТП, то він повинен залишатися на місці, нічого не чіпати до приїзду працівників поліції. Також неодноразово особисто я бачив, як велосипедисти перевозять саме інших осіб, там, не знаю, на рамі і ще десь на керму і так далі. Неодноразово бачив, як хлопець з дівчиною так їздить, я думаю, ось, щоб з вами нічого не трапилося. Наскільки це взагалі безпечно, чи дозволяється це згідно правил дорожніх рух? Правилами дорожнього руху це заборонено, можна перевозити тільки осіб, які не досягли 7-річного віку і в спеціально обладнаних кріслах. Перевозити інших осіб велосипедисту заборонено, і будь-який вантаж, який може заважати. Тобто, романтика теж нічає. Десь поєднана з порушенням правил дорожнього руху. Також хочу запитати, які знаки для велосипедистів є саме найважливішими? Ну, це заборонний знак, який встановлюється проїзд велосипедом заборонено.
Тобто це є, а так вони як є також учасниками дорожнього руху, для них є всі знаки дорожнього знаку, такі ж самі, як і для водіїв інших транспортних засобів безпосередньо. Тобто вони повинні дотримуватися всіх дорожніх знаків, немає таких виділених конкретно. Угу. Як повинні рухатися велосипедисти на пішохідних переходах? Оце головне питання, так, мене також воно турбує. Велосипедист повинен йти пішком через пішохідний перехід. Він не повинен кататися безпосередньо на ньому. Дозволяється лише від 7 до 14 років дітям під наглядом батьків переходити пішохідний перехід саме на велосипеді. А у всіх інших випадках пішохідний перехід треба переходити пішки. Супер. Так, це дуже багатьом на замітку хочеться додати, тому що насправді дуже багато велосипедистів, які порушують правила цього дорожнього руху і, напевно, цього навіть не знають. Бо що тут такого? Проїхатись через пішохідний перехід або на пішохідній зоні? Так, в таких випадках ми проводимо профілактичні бесіди з велосипедистами, щоб не наражали себе та інших учасників дорожнього руху на небезпеку. А рух тротуарами як відбувається? Ну, їм заборонено по тротуарам їздити, але так як в нас велосипедних доріжок. Так, дороги не надто багаті на велосипедні доріжки. Так. У зв'язку з цим вони так і роблять. Саме хочу запитати, як зазвичай кермувальники велосипедів, як вони реагують на зауваження, якщо все ж таки вони десь неправі, чи з розумінням ставляться до зауважень і так далі? Більшість людей реагує з розумінням, ставиться до профілактичних бесід зі сторони правоохоронних органів, так як на майбутнє це унеможливлює до створення якихось дорожньо-транспортних пригод або ще чогось. Угу. Він... Кажіть, я не маю права, я боюся. Яночко, у мене до вас ще питання. От з водіями легкових транспортних засобів, чи вантажівок, чи мають велосипедисти якусь перевагу? Велосипедисти мають перевагу в русі. Якщо вони переходять пішохідний перехід, їх обов'язково мають пропустити, як і решту пішоходів. А так, загалом, але впевнившись у тому, що не наразять на небезпеку. Тобто не можна йти, я бачу пішохідний перехід, все, я йду, тому що я велосипедист і мені мають надати перевагу. Він так чи інакше, так. Подивитися вправо, вліво, чи немає зустрічних транспортних засобів, після чого продовжити. Тобто переконатися у безпеці. Так, але наближаючись транспортний засіб до пішохідного переходу, де є велосипедист чи пішохід, мають надати перевагу йому в русі. Ну от все, тепер ми вже обізнані, тепер можемо легко відправлятися на якісь пікніки, відпочинки на природу і так далі. В нас в гостях були чудові Микола Троян, інспектор управління патрульної поліції в Закарпатській області, та його колега Яна Івашко, також інспектор управління патрульної поліції. Дякуємо вам за таку пізнавальну розмову. Я думаю, багато хто з наших глядачів візьме собі на замітку ваші поради і точно не порушуватиме правила дорожнього руху. Так, і декілька слів, якщо можна, побажань від вас нашим глядачам. Ну, глядачам чого можемо побажати? Дотримуватись безпеки дорожнього руху в першу чергу, а також гарних сонячних днів. Дякуємо. І від вас, Яна. Шостий пункт правил дорожнього руху України саме для велосипедистів. Бажано всім ознайомитися. Ось так. Завершуємо розмову з нашими гостями. Ви не перемикайтеся, ми повернемося буквально за кілька хвилин. Залишайтеся з нами.